Вітаю вас. Сьогодні 10 червня і сотий день із циклу 365 днів одного року. Майже третина пройшло того періоду, який ми намагаємося фіксувати зміни. Для чого нам фіксувати? Ну, врешті, хоча б для того, щоб можна було проаналізувати, які наші дії дають позитивний результат, а які приводять до негативних наслідків, коли ми самі турбуємося потім, як це воно вийшло. Хочеться бути хазяїном своєї долі, хочеться так жити, щоб життя доставляло задоволення. Звичайно, треба прислухатися до природи, вона підказує. От уже через кілька днів у нас буде літнє сонцестояння. Навіть у давні часи люди відмічали цей день достатньо сильними такими подіями. Це були і вогнища, і купання, і веселощі у молодих людей, а старше покоління робило, підбивало підсумки проведених весняних робіт. Маківка літа, вона вже ось через кілька днів. Що ми про себе можемо сказати? Доволі важко утримувати позитивний настрій, тому як наш настрій залежить від того, чи не застрянеш ти в ліфті, бо світло відключають, чи буде подана вода, чи газ. Від цих речей ми залежимо. Але ж у нас є і свої обов'язки, які тільки ми виконуємо. Це слідкувати за своїми думками, щоб вони не падали у негативне положення. Потрібно бути, жити в надії, що сили в нас буде доста для того, щоб подолати перепони. Бажаю вам натхнення, бажаю успіхів у роботі. І обов'язково відмічайте для себе навіть невеликий успіх, невеличке добре слово від своїх близьких чи сусідів. Якщо воно є, відмічайте для себе. Це позитивне слово, воно говорить про ставлення до вас. І ми його повинні теж враховувати. Хай вас охороняє ваш ангел-охоронець, дає вам підказки позитивні для хорошого завершення своїх справ. Будьте здорові!